Hello. Хотів сказати пару слів, от мої думки стосовно мата, да, там багато хто возмущається в коментах, в інтернеті, на відео, у мене, у других там якихось там блогерів чи щось. Мат, все було б добре, але без мата. Ви як ті примати дикі, знаєте, от. Вже 21 століття на дворі, а ви ще живете в якомусь середньовіков'ї або ще туди, ще раніше. Самі себе заганяєте в дебільні якісь рамки якогось там мата, да. От моя думка, що стосується от мене, наприклад, для мене взагалі це, ці слова нічого не означають. Це просто набор букв. Набор букв, які люди самі себе загнали, да, в ці рамки. Люди самі себе загнали в ці рамки, наприклад, на якійсь там мові, да, там, на польській чи на якійсь там курва, да, оці слова. Для мене курва, курва, да. Для мене це взагалі слово нічого не означає, це просто набір букв. Для поляків це означає там якийсь страшний мат, чи якийсь там кутас, чи ще щось там. От ти проходиш, да, там хтось каже кутас, ну, ти навіть вухом не попадеш, або, наприклад, англійською cunt, да, cunt, C-U-N-T, по-моєму. Хтось скаже, українець прийде, даже вухом не поведе, так? Типу, що, ну... Тобто, чому це так? Тому що для нього на його мові щось там означає. Чи хтось мені розказував арабською якоюсь, я не пам'ятаю, з якої, фарсі якісь, чи з якоїсь мови, там, що... Отакі от звуки, це просто даже звуки якісь такі... Отакі от, да? Ну, типу такого, я не можу... Що це, блін, капець, страшний мат, ну, такий страшнючий. Що просто кошмар, там, попробуй так зробити, та там тебе чуть не вб'ють, там щось таке є на такі. Чи у греків, чи у кого там, що якщо такого робиш, отак п'ять, так? Да? Щось там я твою всю сім'ю до п'ятого покоління там і так далі, розумієте? Тобто для них це щось таке страшне, знаєте. Я до чого говорю, що люди от приймати, дурачки тупі, самі себе заганяють в рамки цього мата. Це просто набір букв, для мене він нічого не означає, розумієте? Абсолютно нічого не означає. Це так, як забобони, да? Перебігла чорна кішка, все, треба за гудзика, треба потриматись, треба поплювати через ліве плече і так далі. Особливо ті от розказують там, що було б добре, але без мати. Ну добре, без мати. Вони взагалі прийшли з якоїсь тюркської, да, там, в російську мову, там, з татарської, ще це куча заимствованих чужих слів. Яка вам різниця? Самі себе зганяєте в рамки забобонів так само. Сіль там щось цей, сіль, краси. Я от хотів дізнатися, при чому тут сіль, чого буде сварка, якщо сіль там. Оказується, це колись там було там ці, цими спеціями, солями недостатньо в людей, тому берегли там чуть не як золото. Якщо ти розсипав, то, звісно, сварка і скандал, бо ти розсипав такий важливий цінний продукт. І воно так йде в покоління. І люди заганяються на цьому, заганяють себе, ну, глупі примати, як я говорю, да, ці. Живуть минулим, заганяють самі себе в ці рамки. І то саме з матом. Ну, для мене це просто набір слів. Я ж вам кажу, той же пак, да, чи хтось там каже, в школі от дитина показала оце, там жест, оцей. Що цей жест? От ви всі там жили в Радянському Союзі. Для вас щось цей жест означав оцей? От? Нічого абсолютно. Був другий, да, оцей. І то це просто жест. Це люди собі придумали для себе ці рамки. Жести, матюки і так далі. Прийде такий час, я думаю, що взагалі оці матюки, жести і прочі, ця єрунда, вона взагалі нічого не буде означати. Ну, показала дитина такого в школі, все, вже цей, показала щось. Що вона показала і що це? Це просто рука і палець. Це нічого не означає. Це рамки. Це ваші дебільні рамки, в які ви себе загнали. Нічого це абсолютно не означає для мене. Це просто набір букв, набір жестів, набір якихось слів. От і все. І все, і общественность там, що такі возмущені, що... Особливо YouTube так само пробує, скажи оце польське, що я казав, курва. Все вже обмеження, там 18 років, якісь там сексуальне насилля, все там, коротше, капець. Ладно, YouTube це таке, херня.
Ну взагалі люди, коли там возмущаються, блін, капець. Як так можна? Такі слова, такі які слова? Ви самі собі придумали ті слова і загнали себе в ті обмеження цих слів. І ходите, як дурачки, носитесь з цими словами. Створюйте щось. Слова вас дуже бентежать вас слова. Займайтесь чимось корисним, ходіть на роботу, читайте книжки. Слово плохе з трьох букв, там, з чотирьох, ще щось там. В кожній країні, в кожного народу, в кожній нації якісь придумані свої слова. Чому ви не реагуєте на якісь там страшні матюки, там, я не знаю, ідиша, євріта, чи якогось там арабських якихось мов, да, там, фарсі якогось, дарі, шмарі. Чому ви там не реагуєте? Тому що ви їх не розумієте, да, тому що вас, для вас ці слова нічого не означають, правильно? Ну так і тут. Я думаю, ви розумієте мою думку. Що глупі людішки самі собі створюють якусь херню. Майже квітень, блін. Яка погода в Канаді. Окей. Такі були мої думки. Всім удачі. Всім удачі, хто розумний і хто хоч трохи має якісь мозги в голові, а не якийсь забобонний глупий сілюк, який страдає і живе хірово сам, і інших тяне в якусь херню. Розвивайтесь, самообразовуйтесь, а не заганяйтесь на якихось матюках. Таких дебільних, як ви самі. Такі були мої думки. Все, всім удачі, всім пока, друзі.